Боже мой! Что ты делаешь здесь? Дивлюсь, там Ольга Мартиновська. Толик, привіт, ти ж мене не пізнав. Толик. Ну, життя таке, треба привикати. Значить, Оля більше старалася і йшла до того, що стала суддєю Мастершеві. Треба мені зараз стремитися, щоб теж показати, що я найкращий і стати мастер-шефом професіоналу України. Он біль того сезон? Так. Толіку, вже багато років у мені сидить одне непереборне бажання щодо тебе. І я маю намір його просто зараз здійснити. Що? Не річ одня. Як мене взяв за ухо, водить до того, до дверей, думаю, як ви зараз звідси, без фартуха, без нічого. Ектор, що? Я хочу витягнути тебе звідси за вухо. За що? Де за всі ті страждання, які я тут пережив через тебе в третьому сезоні. Та їдь туди, бо згорить кухня ця. Це моя тарілка, Вася, ні, це моя. Ну, я дивився, недавно включав ролики, так думаю, боже, ну ти давалка, ну ти малохольний, сам себе. Не буду дивитися, виключив телевізор, ну ноутбук, все, не буду дивитися. Ну, пам'ятаю, за сало особливо. Сало, боже мой. Це провал. Тупив. Сало зварити, ну його баню. Ступінь просмажки твого м'яса? 3 уроді. Medium rare? Да, уроді. Да, думаю, що да. Окей, посмотрим. Молись, хоча ложись. Так, погорати не поможе. Ну. Досить непогано. М'ясо всередині соковите, рожеве, зовні має скоринку. Ти виріс особистісно, і твоя страва виросла. Володимир, ти не бачив, що було раніше. Стейк приготований, як для мене. Перфектно. Це правда. Я так хочу тобі дати цей другий шанс. Дякую, Оль. Будь здоров. Я чуть не заплакав, думаю, держись. Господи, якби була баба віща, хрен би лізла мені в чорний фартух. Другі ходять по кухні, як Павло. Як, ну, якби десь на подіумі, я все літаю, як примаханий. Толя, пахне? Що? Крамбл, що? Пахне. Ну, молодець. Ну, смішний. Мені він подобається як учасник. Самий примірний учасник, навірно. Ні курю, не бухаю, не гуляю. Тупо сижу, займаюся так, ну, що один день. Ну, подивися на мене, що я можу погане зробити. Ну, вбити можу десь колись. Можна я вас візьму, одно дека? Вам потрібно взагалі воно? Так, я буду профітролі йти печи. Хорошо, я одно візьму. Я той наколотив на цілу свальбу профітролі, так що не дай мені деко. Ти їм дав деко? Ну, так. Да. Одну взяли. Юра. Що? А потім візьмемо. Усеришся потім. Давайте сюди покладемо. Толік вибирають корита. Ну так, мабуть, на Західній Україні вареники подають. Я не знаю, ну просто чуть ли не котелок. Я не знаю, як це називати. Міска просто. А за видачу в ресторані рішає, відповідає за видачу, за подачу страв шеф-повар, і все. Я її не попустив. Пішла на чортові матері, відьма Конотопська. Ненавижу таких людей. Вітя, Самардак чи Смардак чи Смордюк, не знаю, як його фамілія. Давид, Єреванське радіо. Яке з балкона і мертвого може кричить, але головне,
гавкає, кричить не по темі, я тобі скажу. Юля, ох, піпічка, йде вже до роботи. Юля в мене видручка моя, та й цицьката вона у нас дуже. Ну реально, слухай, вона вже засиділася. Курко вже, може, 5 викурилося, а вона ще капітаном не була. Хай йде, хай проявляється, то, знаєш, цицьки цицьками, що можеш погладити і бажання загадати, ну не помагає. Я в режимі ожидання, знаєш. Думаю, Юля забере до себе. Давид. Ах ти неблагодарна, ах ти скотина, ах ти чавела недотьопана. Та щоб кинуло тебе з моста в воду, щоб ти, не знаю, щоб шлях би їй десь по дорозі, коли буде йти додому. Та ви не є люди слова. Як злили мене тоді в команді, ви так само Давіда злиєте, бо ви продажні проститутки. Ви продажні, ви ж криси, криси не проститутки. Ви криси нещасні. Прицібилися до мене дві відьми рижі. Я з хлопушком прийду. Хлопушко, та ти вже стрельнув. Давай, раз, два. Встаньте от мене. Що, обалдел, Толик? Да ну что? Толик, блин, ведет себя некультурно. Вот и все. Юля! Он не трогает, он мне вот так вот сделал. Сонечко. Кумо, чи є в тебе сало? Чуєш, я нащупала. Є. І в мене є, диви, яке гарне. Тебе цицьки є. То це ж не сало. Це мишці. Це мишця. Цицьки головне, що є. Буфера. Ага, все скриває остальне, так? Да? Боже. Когда мой парень это все увидит, Толик, тебе просто хана, реально. Потому что ты распускаешь свои руки. Это уже и так все поняли. Толик, да ты задолбал уже сколько можно. Не отбивай женихов, она еще маленькая слишком. Не отбивай Саша есть. Нет. Она не будет Сашем. Почему если я не буду Сашей? Тебе что, с балкона давно долетал? Толя. А что, ты хочешь со мной быть, Толик? Нет, ты дуже молода. А я? А ты дуже старый для меня. А я? Толя, а я? Тих позвоночних переломих. Та чому за мене ніхто не йде? Всі бояться, що я позвоночник переламаю. Ти уйдеш із проекту вже з мужем звідси? Мужем. Я знаю навіть з ким. А з ким? З Єрмаком. Вони підходять тобі. Ти знаєш, що тут все пишеться, якщо що? Все та я тобі на ухо вказав. І ти говориш на ухо, ти говориш на всю Україну. Так пошептав. Толік, ти тут був вже, скільки можна її трогати? Толік! Та от станьте ви від мене синьки. Та ти сам нас трогаєш. Не відкривайте часто шокер, бо там ніхрена не застиває. Аж не застине мій чізкейк мені. В мене вже, знаєш, коли лишилося 40 хвилин до кінця, в мене вже живот крутить із нервів, мене сіпать починає. Толік, що ти починаєш опять? Та бо розщепіряють тою жалят вперед. Ну не відкривайте так його часто. Ну що робити? Реально, як ту проститутку розщепіряли. Скільки можна лізати тудом-сюдом, щоб чпокали всім судом? Йдіть нафіг. У п'яту відкривай. От це Толя був останній раз. Я тут стану і буду стояти, все. Стой. Стой, друг мой, стой. Я не пущу. Ой, бейте мене, я не пущу. Толик, скажи, ти до військової служби був призваний? Да, я служив. Служив? Да, на офіцерській столові. На офіцерській? Ближче до кухні. Перші там 2 місяці я був рядовим солдатом, потім я примазався до жінок на столову, до поварок, ну, прибрехався, буду казати, і попросився, кажу, візьміть мене, я вам буду десь хоч посуду мити, кажу, лиш беріть мене на столову, щоб я не стояв у нарядах, знаєш, на кухні ти зато ситий і в теплі, і тобі нічим не журишся. Ярославського боюся як чорт ладана. Я реально Ярославського, як буде такий конкурс, що він до мене підійде, я втікну, одіваюсь, ну не вилізу звідти. Порки. Це наче якась середньовічна іграшка, виготовлена кустарним способом. Ектор мене як начав там. І Отче наш, і Богородице, і вірую, і ібен будемо робити, не буде зараз. Смотрим, нашу пізу починає клоніти. 6. А я показую, пади. 5.
щоб тебе впало, знаєш, я поганого не бажаю, ну, щоб тебе впало, щоб ти обосралась. 4. Не кивай, Настя. 3. Рот закрой. Ведьма. 2. Вони підпирають, а я кричу спеціально, бо їм не дали підперти. Найпаде. Сьогодні трогає. 1 секунда. Пусти, найпаде, Настенька. Копала мені яму. Сама в неї йди. Бо так не має бути, що ти мене топиш. Я тебе як утоплю, та ти не встигнеш помнитися, думаю. Я тебе ногу прострілю. І стоп-час вийшов. Господи Боже, поможи. Он, кстати, каждое утро перед съемками он ходит в церковь, там, я не знаю, может, Бога просит, там, причащается, может, там, я не знаю, может, ходит туда выпить вина разбавленного, да хлеба поесть, неизвестно. О! Хай би второй Толик упал, да, было хорошо. Закрыли Борязку, не мерегуй меня. У нас уже хрест, знаешь, куполи с хреста. Мені і сміятися хоче, і плакатися хоче. Алілуя! Я качнула ногою, і Нікітоса Грісіні перехрестились. Толя хреститься, палочки моляться. Головне в чорний фартух не залізти. Бо реально, мене ці чорні фартухи задовбали. Я їх уже боюся, як чорт ладана. Ну, я так молився. Вчора взагалі всю лавру обходив та поклони бив. Там зустріч мав із батюшком знайомим. Мораль почитав. Казав би, я не матюкався, прикинь. Як не знаю, як би. Як мертвому кадило. Як мертвому що? Толік часто говорить якісь слова, я не завжди розумію. Едік мене взагалі не розуміє, бо через слово. Я все, йо. Сміються з мене. Толя, така крест не роби. Я тобі каву не богохульствую вже. Каву, каву, вусім. Хрест тобі зробить, так? Да? Хрест тобі зробить. Пак солонину, пак його пікницю, пак парадички, та пак лопатки сербати, та будемо з гаянку їсти. Зьомні, думаю, я з ними буду тут у каски прийшовся грати. Пішли в баню. Вони мене за щось ціпляють, я кажу, чому до мене пристали? Кажу, я з Закарпаття, нас затопило, поможіть, люди добрі. Чого, кажу, я спустився за куском хліба у 17 років та і залишився тут. Кажу, що ви від мене хочете? Так, ви давайте не трошки. Ну, типа, точно знаєш, що не треба горіти на нього курити? Тому що там вернеться, він як бабка, він, мені кажеться, ще зглазить. Може, не спеціально, але, типа, тебе вернеться. Потім є такі опасення. Вони в мене видіти, що тут з ними буде. А ще як їм пургену насиплю, то взагалі пісець з ними буде. Я вже на своїй волні все позабирати, витягувати кладову, щоб нікому, щоб фігакому що осталось. Я рибу тяну, стейки тяну. Приніс 2 літри віршків, літр молока, масла, качину грудку, 7 риб, вина. Тиква, і морква, і батат. Так, коротше, все, що було, я все натягнув. Ну що ж, як ми казали, ви мали спланувати по одній страві. І завданням було набрати продуктів для вашої однієї страви. Отже, те, що я бачу перед собою, це продукти для однієї страви. Саме тому ви маєте використати їх усі. Кожен після, що я... Усьо? Нашим людям що в Закарпатті? Бо було по-багатому і бо було все їстівної. Буду казати, це не їстівної, щось мені сюди дав. Бурше, туди не йдемо в ресторан, бо там не добре є. Я по собі кажу, де порція мала, я не піду більше в ресторан. Я теж єврей. Відкриваю кришку, слава Богу, дим пішов. Вау!
Ми используємо... Короче, я буду так. Не хвилюйтесь. Я просто... Можна я розкажу? Ми тисячу раз проговорювали, що ти должен говорити суддям. Наше блюдо, що перше появилося, куриця чи яйце? Починають запінатися, заїкатися, боїться. Ми використали техніку приготування серфінг-тюрф. Думаю, що так правильно. Валентине, допоможіть Толі, це ж ваш задум. Все делают перформанс здесь, но я хотел бы, так как вы сегодня гости, поучаствовали в этом и почувствовали эти переживания, каково брать сырое яйцо и бить себе его в тарелку. Разбивать и раскрывать, как, да, как над сковородочкой. Все яйце просто реализовали? Ми його пастеризували при температурі 200 градусів 20 минут. І зверху спиртом зробив. Слава Богу. Толіку, а ви грали в дартс? Ектор, відходіть далі. Яку техніку не хочете? Я боявся, знаєш, то сферифікації. Думаю, господи, що за сферифікація? Треба буде ці сфери робити, думаю, шоколадні. Це яка упороблено, кого буде мені. Йой, сферифікація! От це нормальне тіло. Толіку, посмотри. Все нормально, Толь. Йо-йо. Ну, сферифікація – це коли у тебе оболочка, внутрі щось жидке. Абсолютно не страшна штука, а тільки одне названня. Ще раз. Вау! Отлично! Кошмар. Потім я ще раз у сферифікацію кину. В смысле? А что, три сферификации? Три раза сферификацию! Хорош! Красавчик! Ого! Вау! Грилев! Гриль! Красавчик! Да ладно, хорош! Йо! Я дивлюся, там очередний пісец повний. Ферреро Роше. Подумаю, все. Який я кондитер? Йой, господи, уже живот крутить. У мене теж. Всі нерви знаходяться в животі. У мене кондитери, але ми старалися, вкладали душу, робили, знаєте. Якщо дивитись на зовнішній вигляд, різницю можна побачити. Але якщо закрити очі і скуштувати... Ніфіга собі, думаю. Вкус, реально вкус, ми вгадали. Прикинь, як я там шаманів додавав, капав. Ви влучили на всі 100%. Дуже гарна робота. Дякую. Спасибо. Ну, як казала Алла Кудла, я жінка творча. Хочу творю, хочу отворю. Так. Да, ще говорила Фаїна Раневська. Ай, Алла Кудла. Ні попікової. Алла Кудла. Ну, я її пісні люблю. Я живу. У нього реально горить парик? О. Правда? Що? Давид! Та не кажи, хай горить. Чіпси! Йому пора додому їхати. Коля, не підводь під монастир. Хай згорить, тоді скаже. Та з чоловіком теж не треба залишатися. Цей в ложці води тебе втопить і попригає зверху. І скаже, що це було самоубійство. Видрати. Ну там двоє додому поїдуть. Зараз, я вже знаю, хто. А що, сон прийшов? Так, так, а що, коли ударився головою, звичайно. А сон Толіка збивається, тому що Толік спочатку сказав, що після Толіка ухожу я, так і случилось. Після мене уходить Міцкевич, після Міцкевича уходить Макс. Я говорю, ти що, Ванга? Толік? Ну, серйозно. А він сказав, що, скоріше всього, в суперфіналі буде Едік, Женя, либо Давид, либо Саша. Хто ваш найбільший друг? Толян. Толян? Конечно. Это правда? Супер реально. Толян танцует лучше всех. Даже когда его нет, он всегда со мной. Да? Конечно. Это все.